Перші 10 осіб ми сьогодні обстежуємо у нас в лабораторії. Дезінфекція вже проведена на другий день вже в тих кабінетах, де перебував Крамаренко. Вона проведена. Крамаренко знаходиться в карантині. В карантині знаходяться всі особи, які ми виявили, що контактували безпосередньо з ним. Далі ще дораховують кількість контактних осіб безпосередньо в облраді. Можу сказати, що також контактні особи були в обласній державній адміністрації. В дійсності Крамаренко контактував з головою ОДА і з деякими із його заступників.